Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі відкриття новорічної ялинки, а також смугасті красуні зебри. У передсвяткові дні запалюють вогники новорічні ялинки. В цьому сезоні першою у Миколаєві відкрили зимову красуню перед зоопарком. На свято були запрошені школярі Інгульського району та всі городяни і гості міста. Інгульська адміністрація вирішила виступити таким хедлайнером в цьому плані і відкриває ялинку перед зоопарком. Це головна ялинка району. Хочемо задати праздничне настроєння всьому району, всім нам. Відкриття ялинки біля зоопарку дало старт низці новорічних свят та заходів у нашому місті. Настрою дітлахам додавав і сніг. Виступають діти, атмосфера становиться більш новогодній. І коли всіх стільки багато, становиться теплее і все подобається. Нам подобається погода, выступление и, конечно же, елка. Настроение праздничное есть? Да! На присутніх також чекав святковий концерт за участю творчих колективів нашого міста. А керували процесом Святий Миколай разом із іншими новорічними персонажами. Та зазвичай узимку в зоопарку відвідувачів небагато. Але його мешканці живуть своїм звичним життям. Чимало тутешніх утриманців в холоди перейшли у теплі зимові квартири. Ніжаться у сіні дбайливі шимпанзе, тупотять теплолюбиві тапіри, бачать у снах спекотне літо саванні зебри. Як проводять зимовий час смугасті африканські гості? Ми з вами знаходимося в приміщенні, де зимують наші зебри. Це спеціально построєне приміщення для наших животних, где температура не опускается ниже 5 градусов никогда. Вот. Ну, мы поддерживаем температуру вот на сегодняшний день здесь 17 градусов. Вот. То есть это комфортная температура для животных, им и не жарко, и не холодно. У Миколаївському зоопарку на даний момент проживають три смугасті конячки. Представники звичайного і найбільш розповсюдженого виду – саванні зебри. В нашому зоопарку содержиться один жеребець і дві кобили. Вот. Жеребец у нас молодой,
Вот. А кобылы у нас, зовут его Аладдин. Вот. А кобылы у нас одна очень старая, ей 27 лет. Вот. Зовут ее Зара. Она родилась в Рижском зоопарке, потом она попала в Харьковский зоопарк, а уже из Харькова к нам. Вот. И она у нас уже очень-очень много лет живет. Наймолодша серед них Б'янка. Її привезли для Аладдіна з німецького сафарі-парку. В начале этого года мы приобрели молодую кобылу, зовут ее Б'янка. Вот, и она была маленькая, абсолютно ручная, такая вообще была беззащитная крошка. Она сначала жила у нас отдельно, в отдельном вольере. Вот, а уже летом мы соединили нас, ее с нашей старой самкой. Вот, и сейчас они организовали такую дружную семейку. Я надеюсь, что в будущем году мы уже в летних вольерах соединим этих кобыл с нашим жеребцом. И возможно, что у нас будет продолжение коллекции, увеличение коллекции зебр. Ця смугаста компанія дуже дружна. Они друг без друга не могут очень долго находиться. Они, если они друга не видят в поле зрения друг друга, они начинают кричать. У природних умовах зебри мешкають у спекотній Африці. Це одна з найчисельніших копитних тварин цього континенту. Під проводом одного самця знаходяться 5-6 кобил та їх лошата. Самець люто охороняє свій табун. Стадо налічує 50-60 особин, а іноді і сотні. Зебри упізнають своїх родичів і сусідів з інших сімей по голосу, запаху і за візерунком смуг. Їх найпримітніша особливість – веселі чорно-білі смуги. Вони відіграють роль своєрідного штрих-коду, свого роду посвідчення особи. Полосы зебр, они у каждого животного абсолютно разные. Это как вот отпечатки пальцев у человека на руке. Не бывает одинаковых отпечатков пальцев. Точно так же и полосы у зебр. Кажется, они на первый взгляд, они кажутся вот все полосатые, все одинаковые. Вот. Но на самом деле это совершенно разные животные. Их можно легко идентифицировать именно по полосам. Вчені дійшли висновку, що всі сучасні коні в минулому були зебрами, але в процесі еволюції втратили чорно-білі смужки. З якої ж смужки починається зебра? Знайти відповідь нелегко. Одні вважають, що ці коники білі в чорну смужку. Інші впевнені, що навпаки. Доволі милі створіння, принаймні на перший погляд. Але знайомитися з ними слід обережно. Це справжні бійці. Зебра очень резкое животное, она может внезапно, резко повернуться, укусить. То есть она может, вот такая реакция очень быстрая. Мы видели, что если она двигается моментально, молниеносно. Поэтому, ну, ее заставляет так вести себя образ жизни в природе. Потому что там, если будешь зазеваешься, то сразу станешь добычей чьей-то. Природа добре озброїла цих істот для самозахисту, гострими як ножі зубами та важкими як булава копитами. Поэтому они, если бьют, они бьют передними, задними копытами, кусают зубами, наносят серьезные травмы. Вот, так что они могут отбиться. И были случаи, когда зебра отбила какую-то антилопу у водопоя, у крокодила отбила антилопу. Поэтому это достаточно серьезное животное. В зоопарке это животное может представлять опасность для обслуживающего персонала. Рухливі смугасті коники потребують щоденних прогулянок. Тож співробітники зоопарку, виводячи тварин у літній вольєр, дотримуються усіх необхідних правил безпеки. Спочатку відкривають і фіксують важкі металеві грати. А вже потім і зебру випускають. С
соблюдаем технику безопасности при обслуживании этих животных. И посетителям рекомендуем никогда не давать с руки зебрам какие-то лакомства, потому что может элементарно откусить руку. Вот. Поэтому нужно всегда соблюдать осторожность и бдительность в общении с этими животными. Звичайно, зебри дуже теплолюбиві, але нетривалі зниження температури переносять нормально. Хоча в Африці іноді в саванні опускається температура утром до мінус 2-5 градусів. Но животные кратковременно могут пережить это похолодание. А днем температура поднимается высоко, и животные успевают отогреться и адаптироваться уже к этой температуре. То есть они могут как кратковременно пережить эту температуру, но в то же время долго при пониженной температуре находиться не могут. Якщо не надто холодно, навіть узимку чорнобілих грацій виводять на двір розім'ятися і подихати свіжим повітрям. Практически каждый день для того, чтобы животные получали какой-то мацион, чтобы они больше двигались, мы при плюсовой температуре обязательно выпускаем зебр в летние вольеры, зимой даже при плюсовой температуре, когда нет дождя, холода, сильного ветра, и обязательно, чтобы не было гололеда, потому что когда они двигаются, прыгают, скачут и резвятся, то они могут сами себя потравмировать. Поэтому мы следим за погодой, ведем температурный режим для этих животных постоянный, и, ну, в общем, следим за их состоянием, вот, и обязательно их выводим на прогулку в хорошую погоду. Прогулявшись, тварини повертаються до вольєру. І вчасно, якраз на обід. Питаються ці животні рослинними кормами. Большую часть раціону составляє літом трава або зелена маса, зимою – це сено. Вот. Кроме того, ми даємо їм овочі і зерно-фураж, овес, отрубі. Саванні зебри утримуються усього в декількох зоопарках України. У нашому смугасті африканські гості мешкають здавна, тож полюбилися не одному поколінню миколаївців. К сожалению, у нас нет условий для того, чтобы пока нет условий для того, чтобы запустить посетителей в зимнее помещение зебрятника. Мы над этим работаем, и в дальнейшем они будут на экспозиции. Якщо зимової днини ви помітите у вольєрі рухливі чорнобілі смужки, знайте, це вийшли на прогулянку в саванні зебри Миколаївського зоопарку. Тож не пропустіть нагоди помилуватися картиною під назвою «Зебри на снігу».